Найтепліший день донора влаштували одесити на честь Дня Святого Миколая. Приблизно 70 донорів крові взяли участь в акції. Вперше її провели за лаштунками станції переливання крові. Лікарі приїхали до готелю. Як все пройшло, бачила Катерина Банкова. Святковий день донора провели не традиційно на станції переливання крові, а на виїзді – в готелі. Кровних донорів прийшло чимало, черга стояла з самого ранку, а всього прийняли більше півсотні одеситів. З 14-го року стараюсь посещати всі такі акції, для того, щоб популяризувати донорство крові, а також в випадках, коли необхідно кому-то кров. Отлично себе чувствуєш. Ну, після кожної здачі, мабуть, не знаю, може бути, це, мабуть, моральне якесь психологічне стан. Насправді донори отримують не лише моральне задоволення від власного благодійного вчинка, а й користь для здоров'я. Збирають 450 мілілітрів. Це фізіологічна крововтрата, яку здоровий донор не відчує. Звісно, це полезно для організму, тому що відбувається обновлення крові, виброс гормонів і так далі. Здавати 3-4 рази в рік, в принципі, це полезно. Перед тим, як стати донором, варто проконсультуватись з лікарем та впевнитись у відсутності абсолютних або тимчасових протипоказань. Якщо здоров'я дозволяє, почати підготовку. Найперше – легко поснідати. Вуглеводна дієта в будь-якому випадку не можна, ні жирне, ні жарене, каша люба на воді, сладкий чай, булочка, печення. Це в неограниченому кількості здаємо. Тільки так, паспорт, код при здачі обов'язково. Після здачі крові варто трохи перепочити, випити гранатовий сік або солодкий чай, поїсти легку їжу. Інтенсивних фізичних навантажень у день здачі краще уникати. Здавати кров – це не страшно, це не больно, це насправді дуже навіть полезно. І називається самий теплий день донора в зв'язку з тим, що впереді праздники і потрібно поповнити банк крові, тому що період праздників там мало хто придержується дієти. Кров доставлять у медичні заклади Одеси та у військовий шпиталь. Івана Герасимчук, Катерина Банкова, Ігор Казанджи, 7 канал.